треба мати видуте яйце, ну, звичайне сире яйце, в котрому робляться дві дірочки з обох боків, і видути просто кубками, видути. А далі треба придбати якісь серветки з орнаментом, з малюнками, які ви хочете нанести на цей. Ту серветочку треба розшарувати, залишити, вона зазвичай з трьох шарів, залишити тільки один цей кольоровий шар, щоб він був доволі тоненький. І наступний крок – це потрібно. Фрагменти того малюнка, який ви хочете перенести на писанку, потрібно вирвати. Причому зауважте, що не вирізати ножницями, а вирвати, для того, щоб був такий нерівний край. Цього, власне, якби і добувається. І, ну, все. І простий клей ПВА, який є в будь-якому магазині канцтоварів. І далі намагайтеся покрити цим клеєм поверхню, яку вам потрібно прикрасити, і закласти фрагментом потрошки. Це не складна робота, це може робити дитина, котра в садочок ходить. Коли воно висохне, можна взяти стрічку, будь-яку стрічечку, і чи циганською голкою продіти, чи якось іншим чином, може якимось там шпажкою, продіти, зафіксувати. Це вже далі вже кожного своя фантазія, якусь бусинку чи ще щось зафіксувати, і все, у вас готова прикраса.